Прямое вітання 20:30 в Україні. В ефірі новини. У студії працює Катерина Залєвська. Далі про таке. Сьогодні у новинах. Інтенсивні опади на території області триватимуть до 21 години. Вночі снігопад поступово припиниться. Про це повідомила синоптик Полтавського гідрометцентру Олена Панченко. Октябрський райсуд Полтави вшосте продовжив домашній арешт Анатолію Прядку та Євгенію Усенку. Їх обвинувачують у нанесенні тілесних ушкоджень двом полтавцям 5 квітня позаминулого року під час акції проти забудови арки колишнього газетного ряду. Від 2 до 5 років – обмеження волі за психологічне, економічне або фізичне насилля в сім'ї та за зґвалтування одного із подружжя до 10 років ув'язнення. Такі покарання є у змінах до законодавства щодо протидії домашньому та сексуальному насильству, які від сьогодні набувають чинності. Про це та інше далі. Чині мокрий сніг змінять морози до мінус 15. Про це повідомила синоптик Полтавського гідрометцентру Олена Панченко. Сьогодні температура в області від мінус 1 до 0. Наразі висота снігового покриву від 30 см до 55. Це максимальна для грудня та для початку січня висота, каже Панченко. Як комунальна техніка прибирає засніжені дороги та яка ситуація на трасах області, знає моя колега Каріна Попова. П'ятнадцята година. У центрі Полтави комунальники розчищають проїжджу частину від снігу. Я живу за містом, то там у мене прочищено нормально, а тут, звісно, не дуже добре. Мені треба до інституту. Я навіть думаю, я перейду не через підземний прохід, а сюди. А там навіть, от ви бачили, я верталася. Там все закинуто, там не можна пройти біля будинку. Станом на 15-ту годину в місті на дорогах та тротуарах працює близько 30 одиниць техніки. На ніч заплановано вихід 59 одиниць. Ми будемо дивитися по погодним умовам. Запланована робота тракторів, які будуть працювати по тротуарам, також на дорогах. Але якщо буде зменшитися опади, то я думаю, що частина цієї техніки не буде випущена. 15:30. Зупинка сади 2. Комунальної техніки тут немає. Сніг прибирає двірничка. Ми ось з'їхали з Бутенок, то дорога не почищена. Слизько, машину носить. Траса Київ-Харків, в'їзд до Полтави. Комунальної техніки, яка б чистила дороги, тут немає, заторів також. Станом на 16 годину 11 січня на автомобільних дорогах державного значення жодних проблемних ситуацій не зафіксовано. Жодних заторів, жодних тягнучок у нас немає. Станом на 16 годину у нас працювало 47 механізмів та 55 людей. Скільки ж механізмів знаходиться у чергуванні, тобто ця техніка, ці люди готові виїхати в разі якихось погіршення погодних умов, вони готові виїхати на дорогу. На даний час вся ситуація знаходиться під контролем, тобто в нас фахівці наші слідкують за ситуацією на автодорогах, тобто і зараз виставлено вже на чергування наші автомобілі. Це один автомобіль виставлений село Красногорівка Багачанського району, село Бутенки Кобиляцького району і також вислана техніка в Кремчуцькому районі. Висота снігового покриву у нас на зараз майже максимальне для грудня і початку січня і становить по території області від 35, ну скажімо так, від 30 до 55 сантиметрів. Ми наближаємося до значень 86-го року, зими 86-87 року. Це дуже багато, дуже значна така кількість опадів. Інтенсивні опади на території області триватимуть до 21-ї години. Вночі снігопад поступово припиниться, каже Панченко. Сьогодні вночі, після температур від 0 до 2 градусів морозу, у нас відбудеться різке зниження температури повітря. І на ранок температура буде від 10, ну, місцями до 15 градусів морозу. Каріна Попова, Ігор Ізотов, Олексій Липоватий та Микола Єрьоменко. Полтавські телевізійні новини. Октябрський райсуд Полтави вшосте продовжив домашній арешт Анатолію Прядку та Євгенію Усенко.
Їх обвинувачують у нанесенні тілесних ушкоджень двом полтавцям 5 квітня поза минулого року під час акції проти забудови арки колишнього газетного ряду. Суд заборонив їм залишати помешкання з 23 години до 6 ранку, цього разу до 17 березня. На суді був мій колега Ігор Ізотов. Судове засідання розпочинається з годинним запізненням. У залі прокурор, секретар, підсудні, їхні адвокати та троє журналістів. На засіданні прокурор Руслан Пічугін зачитує клопотання. На даний час існує ряд ризиків, передбачених статтею 177 КПК України, саме той продовження підконтрольованого чи запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Адвокат обвинувачений Григорій Филоненко проти продовження домашнього арешту. Я заперечую проти задоволення даних клопотань, вважаю, що вони не обґрунтовані, виведені підтвердження до свого клопотання прокурор єдиним обґрунтуванням про те, що ви говорите, клопотання про необхідність застосування і наявність ризиків підтверджує тільки витягом з єдиного реєстру досудових розслідувань. Суддя Анатолій Савченко йде до нарадчої кімнати на 10 хвилин. Після повернення говорить. Ухвалив клопотання прокурора задовольнити, продовжити обраний щодо обвинуваченого Прядка Анатолія Івановича строк дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту на 2 місяці, тобто до 17 березня. Домашній арешт обвинуваченим продовжили на 2 місяці в шосте. Досліджені всі свідки обвинувачення, досліджені всі документи, переглянути всі відеозаписи. На даний час триває проведення призначеної судом експертизи психологічної. Ну, я думаю, ще декілька місяців буде тривати вказана експертиза. Нагадаю, суд по цій справі почався 22 вересня 2017 року. Євгенія Усенка та Анатолія Прядка обвинувачують у нанесенні тілесних ушкоджень полтавцям Олександрові Кобі та Дмитрові Юденку. Це було 5 квітня позаминулого року під час акції проти забудови арки у будинку на Соборності 27 у Полтаві. Ігор Ізотов, Сергій Єрохов, Полтавські телевізійні новини. Померлого бійця із Гайдича Володимира Крупського поховають 13 січня о 12 годині. Про це повідомив заступник військового комісара обласного військкомату Едуард Бородай. Він розповів, боєць помер на Донеччині через переохолодження під час евакуації з частково затопленої броньованої машини, яка під час руху потрапила у замерзле водосховище кар'єра. Нині тіло не доставили додому, розповів Едуард Бородай. У нього залишилася колишня дружина, син та дочка. Його фото ви бачите на екрані. Від 2 до 5 років обмеження волі за психологічне, економічне або фізичне насилля в сім'ї та зґвалтування одного із подружжя до 10 років ув'язнення. Такі покарання є у змінах до законодавства щодо протидії домашньому та сексуальному насильству, які від сьогодні набувають чинності, розповів помічник голови Національної поліції України Андрій Ткачов. В рамках санкцій суд може обрати й інший вид покарання за домашнє насилля. Наприклад, присудити до 240 годин громадських робіт або дати до півроку арешту. Про зміни у законах та покарання – далі. Надія мешкає у центрі допомоги людям, які постраждали від насилля 1,5 роки. Своє обличчя показувати не хоче. У мене якраз усі прояви – і матеріальний, і психологічний, і фізичний тиск був. Я багато разів зверталася в поліцію. Моя історія 10 років тривала, поки нарешті я не витримала і пішла з надією на те, що держава якось дослухається. Тому що така ситуація склалася, і не завжди її можна вирішити домашніми методами. Я думала, що, може, мені вдасться отримати соціальне житло, але я ще вирішую ці питання. Відповідно до закону існує 4 форми насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. З 11 січня цього року набула чинності стаття Кримінального кодексу України про домашнє насильство. За неї будуть притягувати до адміністративної і кримінальної відповідальності. Той, хто вчинив домашнє насильство 3 і більше разів, може отримати до 5 років обмеження волі. Вимагання сексу, якщо партнер цього не хоче, буде вважатися зґвалтуванням. Нова редакція статті якраз включає цей момент, бо чи то була добровільна згода, те, що сказано у примітці до нової статті 152, це добровільна згода, це добровільне вільне волевиявлення людини, яке включає також враховує супутні обставини. Тобто так, я нібито добровільно погодився на цей акт, але мене змусили. І от стара редакція статті, вона не включала такі випадки. Зміни стосуються, ще з'являється у нас нова стаття «Домашнє насильство».
За оновленим законом поліція починає виносити заборонені приписи кривдникам, тобто ініціатор домашнього конфлікту мусить залишити місце проживання, незалежно від того, в чиїй власності житло. У разі невиконання припису поліція має право виселити правопорушника силоміць. З останнього це було звернення жінки, яка зверталася стосовно вчинення відносно неї домашнього насильства, економічного якраз домашнього насильства, економічного характеру. Кривдник виставляв її за двері разом із дитиною, дівчинкою 3 роки. І вона звернулася, неодноразово зверталася до поліції, його було 2 рази притягнуто до відповідальності адміністративної за вчинення домашнього насильства. І на сьогоднішній день також розглядаються вже документи в суді стосовно видачі обмежувального припису. Інспекторка відділу комунікації обласної поліції Поліна Ларіна розповіла, по області у минулому році на обліку щодо насилля у сім'ї перебували 1798 осіб, з них 121 жінка. 2017 року 1857 осіб, з них 94 жінки. Нагадаємо, до цього дня за насилля в сім'ї карали штрафами або громадськими роботами. Максимальне покарання – 15 діб в ізоляторі тимчасового тримання. Що ж, такими новини на цю годину. Більше інформації на нашому сайті Ltava.Poltava.ua, а також у мережі Facebook. Для вас працювала Катерина Залєвська та вся команда Суспільного телебачення Полтавщини. Бажаємо вам гарного продовження вечора, сил, натхнення і гарної погоди. Побачимось. Полтавські синоптики прогнозують хмарну погоду, невеликий сніг на дорогах у Желедиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 10, мінус 15, а в день мінус 2, мінус 7. У Полтаві очікуємо таку температуру повітря вночі мінус 12, мінус 14, а в день мінус 4, мінус 6.